аби відволікти підлітків від жахливих обставин, які наразі відбуваються в Україні. У Кременчуці проводили волонтерські тренінги. Вони складались з 4 модулів, кожен з яких спеціалісти з дітьми детально розглянули. Ми з дітками говорили про лідерські якості, про розвиток їх, про те, як їм знайти свої внутрішні ресурси, розкрити свої внутрішні таланти. На 2-му модулі нашого тренінгу ми вивчали тайм-менеджмент, тобто опанування навички, використовувати свій час ефективно. Ми планували стратегічні задачі, першочергові, наступної черговості і вчилися якось їх так ефективно компонувати, щоб час не гаяти зайве. Тема тайм-менеджменту стала актуальною для багатьох учасників. Всі зробили висновки та навчилися правильно планувати свій день. Нам допомагали, як розподілити час. І після цього тренінгу мені дійсно стало легше розподілити час. Я менше стала кудись опаздувати, більше у мене час свого собственного. Вільний час з'явився. Третя тема – вирішення конфліктів. Напевно, цей модуль сподобався кожному учаснику, адже був найбільш інтерактивним. Діти розглядали ситуацію, у якій мали створити та вирішити певний конфлікт. Коли були конфлікти, було таке театральне завдання – створити конфлікт, і потім там була тривога, звісно, але потім треба було зробити його рішення. Це було цікаво, тому що я такой человек, который хотел бы вот как-то вот ты вот не прав здесь, и вот это вот высказать так, но все равно это была как бы такая актерская игра. Темою останнього тренінгу був булінг. Дітям пояснили структуру цього поняття, куди можна звернутися у разі такої ситуації, та як з цим впоратись. Саме ця тема найбільше запам'яталась учаснику курсу Максиму. Зрозуміли, як з ним боротися, що він себе представляє, як взагалі розуміння булінгу. Також сьогодні ми проговорили про інтернет, яким він має бути безпечним для нас, що для цього потрібно робити. Тож, гадаю, це була досить інформативна лекція. В останньому завданні наприкінці тренінгу учасникам потрібно було обрати одну з наданих картинок, яка найбільше асоціюється з проведеними заняттями. На моїй картинці зображена черепаха. Цей тренінг був дуже спокійний та цікавий. Він мені дуже сподобався. Я теж довольна цими тренінгами, тому що я знайшла прекрасних людей. Мені дуже сподобався цей курс. І я вибрав цю картинку, тому що для мене цей курс був такий ж дивовижний, як і підводний світ. Я з цими тренінгами багато нового чого узнала. Я впевнена, мені це все пригодиться. Після обміну враженнями від курсу всі учасники отримали сертифікати. Далі організатори планують ще проводити різні тренінги, які певною мірою допоможуть підліткам у майбутньому. Ми хочемо відкрити школу для підлітків літню, де буде посилено вивчення англійської мови, адже зараз це надзвичайно актуально, адже зараз багато людей там хочуть виїхати за кордон, і саме знання англійської мови, мені здається, як найкраще може знадобитися в нагоді. Плануємо проведення різних трансформаційних ігор, тренінгів, вебінарів. У нас багато планів. Найближчим часом плануємо провести марафон, який допомагатиме боротися з тривогою. Будемо все анонсувати на своїй офіційній сторінці. Доєднуйтеся, будемо всіх раді бачити. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.